Program poliціанці przegląd wszystkich dostępnych dzialin, приймік фінанси крок по кроку, Change 4. Вже це лівітам шістких мило вас віддеться в чвартій серії того самого формату. Якщо то є чисті перший раз в ясен терес, в тій хвилі ще голову аналізуємо всі достępні дзяляння проєкту приймік фінанси. Дійсно, бенце досить цікавий фільмик, бо в ним порозмяємо о. Родзаю активності, наприклад, програм поліціанці. Він змінив погляндення і до тіла. Програм поліціць. Зеспіл на серце приміксь бета до носа. Урухомяння програм поліціць, приміксь програм рекомендація приміксь ма на цілю пші цьому глянце вікші лічбу ужитковників до протоколу. Окей, далі. Реляція мензи поліціанцем і поліціанем єст психованим і в інтелігенці умовлення і використовування до усталення груд в усіці. Протокол приміг з фінанси бенце обшиховувати тільки адрес твоєго портфеля. Твоя реалізація в з поліцінім адрес діяльної твоє і особі поліцінім в рамках протоколу. Мислиш же є текст за терас заінтересований. Як і сон кожисти для особ по поліцінцю? Якщо повіжний потрактує тебе справен, твоя награда бен залежить від того, що внесе до реєстру твоє поліціоне, то є. Запрошені віжисті можуть запомнити спільності. Сколяє запрошення традиже генеров вольмумен, обороту люб в спарен інфраструктурен приміс. Їх влад і твоє полончення з ними сонно психоване в інтелігентній умові і лончення з всіскими іними реляціями поліціальними і їх вкладом. Награди сон запевнено у себе і пшежиття всіско, то є уєнтне в інтелігентній умові. Порахування протоколу награди можуть бітися використовування до зажадзяння протоколу. Опроч всіскего, що віменлом, зеспіл приміс облікований ровний штабль лідерів поліціць. Найліпші поліціанці отримує ексклюзивне жадке приміс НФТ, файне, правда, то є, твоє поліціання зостане на нагородзі ексклюзивне НФТ, які сон ціні збілювали СМІ і збивали. Пожичкодавці отримують НФТ, які можна використати до зменшення зиску. Традежі отримують НФТ, які можна використати до обніження оплат транзакційних. І очевидно, твої поліціані можуть бути рівніш поліціальними приміс. Мислим, що то не виміло виясня. А зараз інструкція крок по кроку чекає на тебе. Як зостати з поліціальним приміс? Крок 1. Першим джечем до зроблення є випільняння формуляжа реєстраційного поліціянцего. Крок 2. Наступне на твоїм почтом повинно пшитися письмо от приміксу о пшістомпенню до програми поліціанц. Мусиш зареєструватися в аплікації приміксу попшіс підписання транзакції. Крок 3. Портфель під лончами в аплікації приміксу. Крок 4. Наступне мусиш утитися до Джорлі Фауцет і узискати тестових ітерів. Крок 5. Прийдь до сторони поліцьових і кликни біла листа. Крок 6. І остання жеч до конечності підтвердження транзакції в портфелі цього сталися уміжені на білій лісі, як поліцьових. По уміженню заново. По уміщенню сен на біле лісті бенцеш мець достемп до нового утвуження сторони з інформаціями о особах поліціальних. Я візьми можу творити лінк, мусимі виконатися кілька нетрудних кроків. Крок 7. Пшейце до сторони поліціанка, натискай прициск генеруй, аби узискати унікальне лінк. Зроблення. А зараз вже можемо присягуватися ужитковників за допомогою того лінку. Тен лінк є пов'язаний з твоєю адресою ERC20, якого можеш зараз увіжитися як відсилача. Крок 8. Наступне вистачить пшитися до каналу Discord Get Referral Role і припас собі ролин особі відсиленці, аби спровадити свій ролін, клікнуй назву ужитківця. Твої поліцями мушен долончись до нашого програму ERC Adopter, припісати ролін поліцями
обучение в GetRefRollRoll, аби квалификовать сендо, например. А для себя до добра, то добра, оказывается для себя, для человека. Поднялось долончание до программы полечить. Примекс бензиш могут забивать награды за полечение знаемцев доступных плинности с валенкнув инфраструктуры в людской. Профессиональных, хандлевых и иных участников. И то все, что вам. Очевидно, на акцент сен с вами жернец, мои дроцы, але до забачения в колене на неже. Не запомни и заскребевать в шустких сети спрежнесовых примекс до забачения в круце.